прошу звірити. Ластів'яча зграя виграє над мокрою левадою при самому кордоні. Наступне речення буде з абзацу. 15-річна Карина навчається в 9 класі. Розповідає, полюбляє українську мову і має гарні відзнаки на уроках. До радіодиктанту долучилася сьогодні вперше. Каже, аби підтвердити свої знання на практиці. Я сьогодні перший раз пишу цей диктант. Я оцінюю свої знання добре. Я вважаю, що я добре його напишу. Я вирішила його написати, тому що це нові відчуття, та спробувати щось інше. Радіодиктант прийшли писати люди різних вікових категорій – від школярів до пенсіонерів. Але всіх об'єднує одне – любов до української мови та жага удосконалювати її. Треба об'єднуватися, писати такі диктанти і треба удосконалювати свою українську мову, бо зараз такий момент в нашій історії, в історії нашої країни, коли треба це розвивати. Вирішили спробувати свої сили, бо українська мова зараз дуже важлива, особливо в час війни, ми взагалі переселенці, ми відчули всі ці жахи на собі, тому любити, поважати, вчити, цінувати рідну мову, бо це наше коріння. Долучилися до флешмобу і люди з числа ВПО. 74-річний Петро, родом з Сєвєродонецька, прийшов сьогодні перевірити свою грамотність. Ділиться, було цікаво побачити, чи не забув правила рідної мови вже в такому поважному віці. Та й хотілося поспілкуватися з однодумцями і молоддю. Це дуже важливо, особливо в наш час, коли йде така битва за наше виживання, за наше існування. Тому треба бути і підтримувати своїм прикладом і молодь. Щороку радіодиктант проходить у День української писемності та мови. Раніше цей день припадав на 9 листопада. Цього року дату святкування перенесли на 27 жовтня відповідно до указу президента. Організатори розповідають, вже вдруге влаштовують диктант на честь свята. І обидва – під час війни. Зібрати людей було нескладно, адже і молодь, і старше покоління зацікавлені такими заходами. Це вже традиційний захід, на який дуже легко зібрати учасників, адже це момент єднання, який чекають майже рік. І для нас було взагалі чудовою подією, що цього року ми пишемо його на 2 тижні раніше, 27 жовтня, бо це така довгоочікувана подія. І нарешті ми дізналися історичну правду і справедливість, що саме сьогодні день народження Нестора Літописця і момент, коли ми об'єднуємося і пишемо разом цей радіодиктант. Цьогоріч радіодиктант називається «Дороги України». Авторкою тексту стала поетеса та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читав його актор, виконавець ролі Івана Довбуша у популярному фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський. Думки містян після написання диктанту різні, але всі однаково отримали задоволення. Диктували прекрасно, було дуже чітко все чути, але були важкі назви або і слова. То трохи не розчула, але в принципі було дуже добре. Ой, після диктанту розболілась голова, дуже сложний нам диктант. Діло в тому, що вже 72 роки не все усвоювали. Вибачте, може там що й викиньте. А скільки був важкий для вас текст? Ну текст мені тяжкий був. Диктували як? Дуже швидко диктували. І всі люди возмущаються, не тільки я. Загалом в укритті зібралося близько 200 учасників. Після завершення диктанту кожен бажаючий може надіслати свою роботу у паперовому вигляді або на електронну адресу Українського радіо до 29 жовтня. Дар'я Візер, Павло Грунт, новини 9 каналу.